Неважливо, що думають про вас інші. От навіть Чарлі Чаплін на конкурсі своїх двійників посів лише третє місце. Важливо, як добре ви знаєте самі себе. А для цього потрібно пізнавати і світ навколо себе. І як добре ви його знаєте, ми зараз перевіримо. Чи їли в Київській Русі смажену картоплю? Ні. Я думаю, ні. А чому? Тому що у нас грошей нема. Правильно, хоча Київська Русь це так трошки KFC нагадує. Але, да, таке, ну... але мені зато такі жарти можуть дати потім. Ні. Не їли, бо її пізніше завезли. Картопля взагалі, це ж вони не їли, це ж типу куріння, вони навіть не викупали, що треба їсти. Вони не знають, що це ж з Америки прийшла картопля, вони почали їсти, значить виходить, що вони її не їли. Так? Ні. Та чи ні? Ні. Добре. Хто такі сябри? О. Це білорус. Добре, знали. Хто? Сябри. Сябри? Ні, не чула. Такого не чула. Чула зябри в рибок, а сябри не чула. Не чув. От зараз білоруси, ну їх так називають товариші. Білоруси називають товариш, друг, сябр. Це таке слово. Ну. Скільки у році днів? Скільки у році? 365? Я бачила це в неті таке питання. 365, здається, чи 64? Чи 5? Ну так деколи ж 5, а деколи 4. Це ж високосний рік є. 365. 365. Як розшифровується абревіатура ДНК? Дезоксирибонуклеїнова кислота. Давай. Дезоксирибонуклеїнова кислота. Дезоксирибонуклеїнова кислота. Оце от кислота, і ти не дуже важко вимовляється. Дифузонуклеїнова кислота? Дифузорибонуклеїнова кислота. То красавчик. Тобто просто інтелігенція львівська є все. Де жив Діоген? Знаєте, хто такий? Хто? Діоген. Це грек? Так. В Греції. А в чому жив? В чому? Та як в чому? Нічого, ніколи? Ні. В бункері. Майже вадали. Я не знаю, хто такий Діоген. В бочці жив. Філософ, який жив в бочці. В Греції? А в чому? В бочці? Так. Це складно. В Греції, можливо? Ну, так, тут таке керуче. Можливо, Рим? Ні, у чому, добре. Тобі, у чому? В печері чи що? Ні. Та знаєте. Вино в чому тримали? А, в діжці? Так. А, це бог вина і того, я забула. А ви знали, що кожного четвертого американця хоча б раз в житті показували по телебаченню? Якщо далі так піде, то участь у наших рубриках прийме кожен львів'янин. Ото буде круто! Погоджуєтесь? Пишіть!